Знаєте, от для кого 2021 точно не найкращий, так це для Віктора Медведчука. На початку року наклали санкції на літаки, якими Медведчук літав до Москви. Після заблокували його телевізійні канали. А завершили зиму санкціями від РНБО на майно кума Путіна і його дружини Оксани Марченко. О, ледь не забув. Дизельну трубу, через яку закачували дизель із Росії, і яка дісталась Медведчуку через фейковий висновок експерта, в нього теж забирають. Але що заважало, як то кажуть, взятися за Медведчука раніше? І хто з партнерів прикривав його останні кілька років? І головне, чому не прикриває зараз? Розбираємось. Буремний 2014-й. Росія захопила шахти Донбасу. Нашим електростанціям критично не вистачає вугілля. У всій країні вимикають електрику і піднімають ціни у платіжках. Електрику на окупований Донбас постачає Росія. Але раптом виявляється, попри катастрофу у енергетиці, оплачує її Україна. Адже наприкінці 14-го ми зненацька підписали два вкрай невигідних договори із Росією про постачання енергії у Крим і на Донбас. Тодішній гарант Порошенко виправдовувався – це вимушена жертва Кремлю. Але днями виявилося, насправді то був цинічний договорняк між Порошенком та, ким би ви думали, кумом Путіна Віктором Медведчуком. Злили телефонну розмову Віктора Медведчука та Владислава Суркова. Тодішнього кремлівського куратора війни із Україною. Давай вже зробимо, давай будемо рухатися. Що і головне, як вони обговорюють, просто шокує. Медведчук відверто прогинається перед московським начальником. Ну ось, бачиш, я тебе проінформував. І звітує, як прямо із шкіри вилазить, аби просунути кремлівські інтереси. Плівки промовисто підтверджують, санкції на Медведчука наклали цілком заслужено. Утім, від кума Путіна ніхто іншого і не очікував. Та із плівок випливає, його надійним помічником був ніхто інший, як Петро Порошенко. Мені подзвонив президент вночі, і ми з ним розмовляли. Він сказав, щоб я тобі передав таке прохання. Ось і передав. Мене вже заїбало. Що хочеш, то й роби. Все. І ця розмова відкриває очі на жахливу історію тих днів. Порошенко через Медведчука був на постійному контакті із Кремлем. А відтак і прямо допомагав куму Путіна нарощувати вплив. Вони стали просто інь і янь, да? Де один і конче потрібний другому. Там, да? Вони хочуть абсолютної влади. 12 грудня 2014 року. Порошенко із офіційним візитом у Австралії. Україна та Австралія відтепер взаємодіятимуть в енергетичній царині. Та насправді, якраз перед тим візитом Порошенко шукав енергетичних партнерів не лише у Австралії. Медведчук дзвонив йому прямо на борт номер один. І ось він звітує перед Сурковим, як все було. Він вже в літаку, я йому по мобільному зв'язку, я говорю. Послухай, ну якщо не треба цим займатися, то я цим займатися більше не буду. Схоже, Порошенко довірив Медведчуку якусь справу. І той незадоволений прогресом. Ну ти дав структуру, я поїхав, їздив там 7 разів, домовлявся, ми домовлялися, тепер йде торгівля якась. Експерти твердять, мова йшла про нові контракти на поставку електрики у Крим та Донбас. Окупований Крим тоді вкрай залежав від української енергії. Улітку 14-го Кабмін підписав вигідний для нас контракт. Електрику продавали значно дорожче ринкової ціни, приблизно за 1,5 гривні за кіловат. Тоді чиновники заявляли, лишень за півроку Україна заробила майже 1,5 мільярда гривень. Вочевидь, Суркова та Медведчука таке не влаштовувало і захотіли новий контракт. Він каже, послухай, попроси, щоб був контракт із цією нашою структурою, з Інтерао. І зі структурою Інтерао в Криму, яка буде купувати цю електрику. І ми зараз вже тендер пишемо. Для цього треба було змінити правила гри. І ось Медведчук розповідає, як тиснув на Порошенка. Мені це набридло. Я кажу, дивись, ми дали постанову, яка нікому не потрібна. Це кому потрібно? Здавалося б, український президент мав би із планами Кремля боротися. Але плівки свідчать, Порошенко навпаки кинувся їх проштовхувати.
Та що ти кипішуєш? Я зараз дам команду, і він там зв'язувався при мені з літака з міністром. Він тоді ще на злеті був. Вочевидь, тодішній гарант і дійсно дав команду. Кабмін оперативно прийняв нові правила. Коротше, дали вчора ввечері постанову. Ну, така постанова, в принципі, влаштовує, нормально. Ну, Медведчук вже про це прямо каже, що вони розмовляють з Порошенко. Порошенко дає вказівки. Все у ручному режимі керування відбувалося у той час. Мало того, Порошенко, Медведчук і Сурков навіть змовилися провести фіктивний тендер. Ми цей тендер проведемо, там буде єдиний учасник, ніхто не заявиться же. І змова спрацювала, тож в останні дні 2014 року новий договір таки підписали. Із просто кабальними умовами. Тодішній прем'єр Яценюк навіть підняв скандал. Ось в офіційному документі пише, було грубе порушення інтересів України. Ми мали на 100% забезпечити Крим електрикою, інакше не дочекаємося поставок із Росії, які тоді були конче необхідні. Росія мала живити електрикою окупований Донбас, а от платити за банкет – Україна. І найгірше, ми погоджувалися знизити ціну для Криму. Із плівок випливає, Медведчук, Сурков та Порошенко свідомо про це домовлялися. Ми домовлялися 2,99. Я кажу, хто ж її дасть, якщо сьогодні поставлять по 3,43? Що це, якщо не відверте підігрування Кремлю? Вони дві людини, які дуже прагматичні. І якщо інтерес цього потребує, то вони швидко змінюють напрямок руху і, як кажуть, як політичні тварини такі. Але і це тільки початок. Дивіться далі, як Порошенко вклав у руки Медведчуку іще один козир. Після Іловайської трагедії Кремль взяв заручники сотні наших солдат і цивільних. І раптом опікуватися їх звільненням заходився саме Медведчук. Роками їхня доля була у руках кума Путіна, який неодноразово зривав звільнення. Тоді всі дивувалися, хто і навіщо довірив це саме йому. Наприклад, Ірина Геращенко і інші речники Порошенка, вони постійно казали, що значить, Медведчук з'явився не тому, що Порошенка хотів, а тому, що там Ангела Меркель його запропонувала. У Порошенка божилися, співпрацювали із Медведчуком вимушено. Ангела Меркель чомусь захотіла таку прокладку, да? Аналогічно. Ну, ми все розуміємо, що це фікція. Але плівки розкрили страшну правду. Дивись, запропонував наш шановний Петро Олексійович. І це було підтримано Володимиром Володимировичем взяти участь у звільненні полонених. Мені, тобто він готовий дати мені мандат. Тобто Порошенко сам довірив полонених куму Путіна. У Кремлі тоді навіть зраділи. Для Медведчука було дуже важливо повернутися в медіа в українські зі знаком плюс, тому що у нього на протязі багатьох років був такий демонізований образ. А відтак Медведчуку було вигідно якомога довше піаритися на долях полонених. І виходить, вони стали подвійними заручниками кремлівських бойовиків і кремлівських інтриг. Чим довше вони утримуються у неволі, тим більше і тим довше можна буде грати в цю медійну гру і піаритись навколо неї. Сам же Медведчук заявив, нібито не пам'ятає, чи дійсно говорив із Сурковим. Але факти, що випливають із записів, підтвердив. Так, дійсно, мені було запропоновано Порошенком зайнятися обміном. І я врегулював питання. Порошенко же традиційно усі звинувачення відкидає. Виходить, у розпал війни кум Путіна та тодішній гарант, не соромлячись, крутили інтриги спільно із кремлівським куратором Сурковим. І тодішнє СБУ, підконтрольна Порошенку, чомусь цим не переймалася. А от уже нинішній керівник спецслужби Іван Баканов обіцяє у цій ситуації розібратися. З 25 січня. Скільки бюджетних мільйонів крадуть чиновники? Як облгази дурять своїх споживачів? Скільки людей ошукали топ-аферисти? Легендарна програма журналістських розслідувань відтепер щопонеділка на 2+2. Гроші з Олександром Преподобним. Не пропустіть!